коли ти в бою, я не розумію, як це відбувається. Ти не думаєш ні про що. В тебе просто працюють руки, і ти просто віддаєш команди. Все. Це такий потужний удар, від якого відштовхується все інше. Ну, це зброя наступу, це зброя прориву, це зброя штурму. Це коли ти виїжджаєш, працюєш влучно і відкриваєш двері для всіх інших. Дуже цікаво, ну, всі танки дуже бояться. Не хочу обідати артилеристів, але танків бояться більше через те, що коли по тобі стріляє артилерія, ти чуєш постріл, ти чуєш, як летять снаряди, а потім вибух. Коли по тобі стріляє танк, ти відразу відчуваєш розрив поруч, а потім тільки чуєш, що десь по тобі вистріли, бо швидкість польоту снаряду швидша, ніж швидкість звуку. Тому танк, ну, це досить грізна зброя. Плюс точність. Якщо танк виїжджає напряму на водку, заховатися практично нереально. Стосовно краси, ну, це досконала машина для вбивства. Це великокаліберна снайперська гвинтівка, я так називаю. Тут відчуття команди, ну, прям дуже потужне. Може бути супервіртуоз командир, але якщо поруч безтолковий навідник або толковий, але не розуміє командира, все, війни не вийде. Тому екіпаж — це, ну, прям, ну, реально, три чоловіка — це як організм людини. Командир — це голова, навідник — це руки, а механік-водій — це ноги. Я завжди казав, що моя велика заслуга не в тому, що я влучно стріляв чи швидко їздив, а в тому, що я зміг зібрати команду і правильно мотивувати. Я звернувся до командира військової частини, кажу, давайте так, я швидко сформую, ну, прям бойову штурмову роту, яка піде куди завгодно. Але один маленький нюанс. Я підберу собі людей сам, а не тих, кого мені призначили сліпким вибором. Я дивився, хто як відноситься. Хтось приходив і ходив між танками, шукав місце, де від роботи якось втекти. А хтось накидався на цей танк, і таке враження, ніби, ну, от він все життя його зосереджене в цій машині. От десь якийсь болт, от все треба докрутити, все, щоб було чітко, все, щоб було ідеально, все було класно вложено. Якщо щось не розуміє, тричі прибіжить, спитає. Коли задаєш питання людині, що це буде рота, яка буде їхати в саме пекло, тому подумайте, чи ви готові. Так. Маленький привал. Там скільки загинуло? Там відпочинок, це на свіжому повітрі. Я ю. Готується сніданок. Хлопці наліпили вареники. Хтось сміється за спиною. Джик? Кипить чайочок. Дош. Бородань. Чергова усмішка. От для мене кожна підготовка до бою — це, ну, прям страшне хвилювання. По-перше, ти хвилюєшся за себе, ну, бо, ну, чесно скажу, не хочеться помирати. І це правда. По-друге, ти дуже сильно хвилюєшся за всіх, хто поруч.
Тому що, будучи командиром підрозділу, ти розумієш, що ті люди, які з тобою, вони довірили тобі життя. І ти розумієш, що ціна кожної помилки – це не у мене 1/200, а це горе в родині в когось. Якщо ми говоримо про сучасну, широкомасштабну війну, про сучасні події, то тут, ну, тут кожен бій дуже унікальний, тому що і проти двох, і проти трьох танків доводилось виїжджати, і, ну, дуже нерівні сили, і танкові дуелі, це, ну, як повсякдення, напевно. Це кардинально інші події. От так, потроху танкісти стають піхотинцями. Легко! А там приходить. Ну, піхотинець — це що? Це ти забіг, впав в ямку, заховався і хорошо. Танк — це не піхотинець, він не заховаєшся. Ти не пірнеш в воронку, ти не заховаєшся за деревом, ти не закриєшся від тепловізора. Ти не відпочинеш. Тому що якщо в тебе закінчиться паливо, то від того, що ти постояв, воно не додається. Ворог, ну, ми ж воюємо не з печерними людьми, і на загал прийнято вважати, що от, росіяни там недолугі, безтолкові. Ні, насправді вони досить швидко вчаться. І іноді навіть в чомусь нас обганяють. Ну, давайте дивитися правді в очі. Напевно, всі хитрощі, які були застосовані мною в бою, були кращі, тому що я сиджу перед вами. І якби був хтось із ворога вправніший, в кого мені б треба було повчитися, то, напевно, я б перед вами не сидів. І це слава Богу. Стосовно, чи беруть вони в нас щось, так, тому що, ну, елементарне, це макети танків. Я не бачив, щоб вони застосовували макети, а зараз вони це використовують активно. Під Брашківкою була ситуація, коли росіяни зібрали 20 танків в лісосмузі, а наших стояли тільки 3, один взвод. І я розумію, що якщо зараз вони підуть на штурм, то, ну, чисто фізично не зупиниш, тому що снарядів не вистачить. І коли в 2014 році, маючи 3 танки, ти розумієш, що ти можеш зробити багато, то після 2022 року, маючи 3 танки, ти розумієш, що, ну, дай Боже, встоять. Я зустрівся і познайомився тоді з Давінчі, з Дмитром Коцюбайлом. Доля випадку нас звела. І він до мене звернувся з питанням: в мене є дві гармати D30. Є в тебе цілі, по чому постріляй? Кажу, в нас є DJI Mavic, давай спробуємо. І перед нами, ми от налітали, 20 танків, рядочок в лісосмузі стоїть. Давай спробуємо, давай. І ми виїхали в наглу під самий бік до москалів, прямо перед їхнім носом в лісосмузі. Розгорнули Starlink. Ну, Саша Саричев піднімає Mavic. Я дзвоню DaVinci по відеозв'язку через WhatsApp. Камеру навожу на екран телефону з Mavic'а. І Коцюбайло робить постріл і бачить свій розрив. І
ми так 3 дні в ряд палили по танку росіянам. А вони не могли зрозуміти, звідки ми літаємо. Вони розуміли, що хтось їх бачить, звідки. Але не могли подумати, що ми так нагло близько підійдемо. На 4-й день ми поїхали, ну, напевно, трохи втратили пильність чи знахабніли, бо ми виїхали 2 машинами. Ми взяли ще з собою пілотів-артилерістів, щоб навчити, як ми це робимо. Ми підняли відразу 3 дрони, і вони виїхали і почали по нас стріляти прямою наводкою. Це потужне відчуття, коли по тобі танк стріляє десь з дистанції метрів 500-700. Ну, це прям... Ми тікали звідти дуже швидко, в машини навіть не посідали. Ми висіли на багажнику на машині, як, не знаю, як обіцяни на пальмах, тому що, ну, не було часу ховатися в машини. Ми тоді втекли, нічого не підбили, але на 5-й день ми повернулися в ту саму посадку і спалили їм ще один танк, після чого вони згорнули свої плани і відвели війська. Ну, відвели танки. Якби на той момент не DaVinci, не оцей Mavic DJI маленький, який літає там до 1,5 кілометра, то, напевно, б ми не втримали 3 машинками. Всім привіт. 9-та година війни. Леший, ти там як? Ти мене чуєш? 4-5-0. Леший 4-5-0. Маленький перекур. Поп'ємо водички. Оцінимо обстановочку. І поїдемо трошки до Сипла. Ой, в таких умовах ми працюємо. Там до кого? Наша гармота. Сюди я дивлюсь. У вас джимплекса. Готовий? До пострілу готовий. Вогонь. Стріляє! Постріл! Чотири по готовності без команди, відновлюючи налаштування. Постріл! Коли ти в бою, я не розумію, як це відбувається. Ти не думаєш не про що. В тебе просто працюють руки, і ти просто віддаєш команди. Все. Ти бачиш все, ти чуєш все, таке враження, ніби в тебе огляд 360. Ну, це дуже складно пояснити. І час в цей момент, він не стала величина. Бо коли в азарті бою, він летить дуже швидко. Коли мене підбили в танку, ну, наш екіпаж, то оцей політ снаряду, він був десь приблизно 1,5-2 секунди. Він тягнувся дуже довго. Я побачив, як він вилітає із канала ствола танка противника. І поки він летів, ти подумав про все. Навіть повітря таке стає тягучим. Але ти розумієш, ти нічого не можеш зробити, тому що, ну, все. Ну, ти приречений, він на тебе. Але весь шлях оцього снаряду до танку, ти прям бачиш, як в тебе летить оця 20-кілограмова
болванка металева і вогонь. Багато вогню. Великий поштовх і кілька секунд незрозумілого такого, ну, якогось такого відчуття, ніби ти десь, ну, не на цьому місці, ніби ти десь поза простором і часом. Потім адреналін тебе швидко повертає назад і активно починає працювати над тим, що робить далі, щоб вижити. Організм починає працювати якось дивно, ніби це якась машина. Ну, і в крайній момент, в долю секунди, думка – люк. І якщо влучить в башню при закритих люках, здетонує БК від надмірного тиску і температури. І за оцю секунду, долю секунди, я ще встиг підняти руку і відкрити люк. Як це, ну, стань зі мною зараз в нормальних умовах, то з секундоміром, 100% я б не вклався в цей час. Але потім, ну, нормально все, люк відкрити встиг. Вилізти встигли. Навіть ще й відео записали. Заснімайте відео. Пряме влучання в нашу машинку. Екіпаж евакуйований. Навідник. Мехвод. І я. По якому? По якому стріляють. О, чекаю, машинка робоча, потихеньку здає назад. Башня виведена з ладу. Зараз, я думаю, вона потихеньку доїде. Ну і попробуємо в неї сісти. Евакуювати. От і прийшов наш час. Підбили і нас. Ну не все ж нам та нам. Правильно, Лешко? От така машинка. Після прямого влучання. Але ми її вивели. І потихеньку тягнемо назад на базу. Зараз військовий – це вже навіть не професія. Військовий – це спосіб мислення, це світогляд, це переконання. Ну, з власного досвіду скажу, що 90% всієї успішної роботи в підрозділах вивозять на собі цивільні люди, які працюють не по військовим радянським шаблонам і канонам, а які підходять нестандартно, які переносять власний досвід з цивільного життя, з великих компаній, з успішних компаній, у військову сферу. Дуже-дуже сильно відірвані багато наших офіцерів з вищих штабів від реальності. І оце наша велика біда. Що там, де можна зробити швидко і якісно, ми робимо довго і безтолково. Ну, я не скажу, що це ходимо по пустелі. Це, я завжди казав, навіть самий геніальний наказ, переданий через дураків, може бути безтолковий. І самий дурний наказ, який дійшов до тебе через нормальних, адекватних командирів, може бути геніальним і виконаним правильно. Дайте військовослужбовцям приймати рішення на місці. Не заганяйте в їх рамки. Дайте можливість нижчому офіцерському складу приймати рішення і працювати під впливом війни і необхідності. Це не потяг до змін, це критично необхідність змінюватись, бо інакше ми програємо. І під силою цих факторів Збройні Сили змінюються. І часто дуже, ну, вже всі мої знайомі знають, що мені не можна бажати, як кажуть, швидкого, чи найшвидшого миру тобі. Тому що, ну, це дурне побажання. Після цього почали казати, якнайшвидшої тобі перемоги. Кажу, ні. Не потрібно швидкої перемоги. Нам потрібна повна перемога. Настільки повна, щоб через 5, 10, 20 чи 30 років мої діти чи внуки не повторили той самий шлях.